Ай, правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, вся правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або надії, або поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко, «Крила».